Що ж, доброї пори доби. Ласкаво просимо до частини 3 сезону 9, скажімо так, мого марафону, в якому я принаймні намагаюся проходити Assassin's Creed. Принаймні намагаюся на 100%, ну, як я вже згадував раніше. Першу частину я на камеру не проходив на 100%. Але немає ні бажання, ні мотивації. Зате трилогія Еціо, американська трилогія і Юніті були пройдені на 100. Записи є на каналі. Якщо є бажання, завжди можна ознайомитись. Якщо немає знання мови, а це було іноземною виконано, то можна просто дає можливість увімкнути субтитри. А як ні, то ні, наполягати не буду. Так, конкретно в цій грі 9 з 14 великих частин серії. Теж мав би це робити іноземною, але по ходу вже цього марафону, з тих пір, як я його почав, то побачив новину про те, що вийшов українізатор. Хороший українізатор, варто зауважити. Поки що мені все подобається в ньому. Разом з тим, сам факт того, що цей українізатор існує, його взагалі було імплементовано в цю гру. Це саме по собі заслуговує на повагу. Ну, бо гра, як відомо, на жаль, дуже чутлива до зміни мовних налаштувань через якусь абсолютно дику, незрозумілу регіональну політику. І Ubisoft, яку ті проводили, коли в той період, коли випускали фазу 3 Assassin's Creed. Фаза 1, нагадаю, це тетралогія Альтаїра Еціо. Фаза 2, це американська трилогія. Фаза 3, яка теж мала бути трилогією, але обидві гри, Unity і Syndicate, вони з тріском провалились. І ось. Це вже потім були приквели Origins, Odyssey, Valhalla, а пізніше і Mirage. Приквел до приквелу. Там уже мало того, що відмовилося від регіональних обмежень, так ще й повернуло чудесну можливість мультипрофілю. Можна безліч разів запускати гру і створювати нові профілі. Без всяких там танців з бубном. Але це вже забігаючи наперед. Забігаючи не сюди, як я озвучував під час минулого епізоду, план такий, що треба щось робити буде з виробничістю цього продукту в мене. Минулого разу на Unity, яка теж починалася і працювала через раку. Я доволі швидко, десь вже на епізоді 6-му, я побіг і почистив всі ті viewpoints на карті. І виробничість від того на диво стала кращою. Може, це якось пов'язано з передкашуванням шейдерів, не знаю. Буде видно. Може, і тут допоможе, але тут теж треба. Тут теж треба буде постаратись. Бо є тут регіони, де тільки зайшовши на територію, мені буде глина. В будь-якому випадку персонажі мої ще не доросли, м'яко кажучи. Але якось треба буде взяти яйця в кулак і зробити це. А там уже, якщо часу вистачить, то можна буде ще якийсь там регіон віджати. Чому би і ні? Заодно, може, і повідкривається решту збірних даних в районі Whitechapel. Правильно вимовляти Whitechapel за новими правилами, все-таки не через У, а через В. Ну, хоча я не знаю, WH.
Завжди зручніше було зручніше промовляти та й читати через у. Уа. Уа. Зрештою, чому так звані VH питання не вимовляється як вай, вхо, вхат, а уат, наприклад, ху і так далі. А от тут таке нюанс. Що ж, план озвучено і рутинне нагадування. Не забувайте взаємодіяти з контентом, який бачите, за умови, що контент не закинутий, не є одноразовим та не є ворожим. Ніколи не забувайте проставляти вподобайки чи не вподобайки, підписуватись, дзвонити в дзвіночок і залишати змістовні коментарі по тему. Це важливо робити, це важливо нагадувати. Хоча я особисто проти того, щоб це пропомляти і нагадувати, тому що я тільки за те, щоб це все робилося виключно за власним бажанням. Але, очевидно, якщо я цього не скажу, то буде аж цілий соковитий нуль у графі показу в статистиці, тому так. Ось, власне, передмову можна завершувати. І можна переходити до гри. Сподіваюся, цього разу вона працюватиме після того краще. Так. Вимкнув я тут трохи просторовий звук. І що ж, в принципі, на спектрі воно тепер мало би звучати нормально. Але. Зараз воно трохи гучновато звучить. Ну, попробую зробити наступне. Так. Ну, ніби нормально на спектрі. Побачимо, як воно буде працювати тепер. Якщо що, звук з гри я викрутив на рівні 72. Ну, ви розумієте, про що я сподіваюся. Я не можу з цього прикиду, але реально виглядає як жених. Хоч бери та й одружу його. Бери під ручки та й під вінець. Так. Тут ніц нового. Та камон. Давай, працюй. Благаю тебе. Ну ж, бо. Не замахуй мене. Старі добрі, чи тупак не добрі проблеми. Так. Пауза. Продовжуємо. Явна така проблема цієї гри. Тобто, якщо раптом злетів твій геймпад, контролер, то назад воно просто так не повернеться, на жаль. Трошки часу вбив.
Довелося під'єднати через Bluetooth і таким чином. Тепер в теорії вивалюватися не буде. Принаймні, я сподіваюся. Якось так. Шуруєм. Ну, це треба зробити. Просто в ім'я виробничості. А згодно, давайте ще гляну. Наскільки ж тих точок взагалі є. Так. 2 з 22. При тому тут доступні для дослідження 19. Хороша штука. Не вірив я свого часу, що вдасться придумати щось більш зручне та витончене, ніж із гаком у Revelations для пересування, але запозичивши ідею Бетмена, ну, Arkhamverse, все-таки це було реалізовано. Ну і технічно зовсім кажучи, це не те, щоб лебідка, це не те, щоб кішка. Технічно це, наскільки я пригадую, це мало би бути це Шенбяо, яке, власне, так традиційно і використовувалось для швидкого підйому на території. Так. Я виходить не залізу, але цей глюк можна взяти. Назад. Ніфіга, Василю, не вийде. Руцями і ніжками. Ну, може, підійшовши ближче, я можу трошки скоротити шлях. Так. Знаєш, це ніфіга не цікаве заняття, але, ну, перепрошую, треба буде його зробити. Та й кадрів наче як більше стане. Ну, може, це через те, що я на вершині. Там не те, щоб дуже багато є, що рендерити. Хмари та й купол. Так, я чув чудові звуки. Хотів красиво, не вийшло. Так, а скільки в сіті є? І взагалі 3 є в сіті, тільки в одному. Ну
Що, треба ще позначити. Йдемо сюди, а там тепнемося. Золотий ящик. Ну, гра, ну, будь ласка, я благаю тебе. Треба буде підібрати. Ще вище. Так. Отримувати. Креслені вбрання барона Джорджа. Та йой. Тепер буду знати, що насправді. Якщо стрілка догори, то воно вказує на вище. А що ти завис? Дивно, що шкоди не отримає. Чи то пак урази. Ось вам індустріальний Лондон, пані та панове. Фабрики. Дим до гори. Кадри рвуться, як не знаю що. А чого я не можу? Тепер можу. Чо так кадри рву? Попробую так. Бо дуже сильно кадри рве. Не, а то вже сильно кадри рве. Рекомендований рівень вже 6, раніше було 5. В принципі, так по дахах, якщо я доповзу нормально, то може і вдасться це виконати. Без отримання свинцю по сраці. Трохи освоюсь. Господи, помилий, хто би це ставив? Уявіть собі, як воно тінь буде відкидати.
Так, ну і ще одна тут. Мабуть, варто втерпнутися. Так, відмітка що пропала? Традиційно. Красиво. Та, в принципі, до цієї пори ще не виходили некрасиві Assassin's Creed. Ну, але виходили вони, тому що дизайнером був. Великий Рафаель Лакост. Ну і, власне, про новий Assassin's Creed Shadows, то який вийде, то показали трохи геймплейного трейлеру, як вона там буде пересуватися, трохи світим. Ну і, як і очікувалось, коли я до роботи приступив новачок на цій серії. На жаль, забув, як його звати, ну, але його ім'я ще буде спливати на майбутньому. На роботи, словом, приступив новачок. Наступник Рафаеля Лакоста. І в коментарях з'явилася критика. Можна навіть сказати несправедливо. Були коментарі японською стосовно в основному того, що є зауваження до декорацій. Деякі декорації так неправильно були розставлені, що, ну, по суті, вони навіть були образливими для японців самих. Ну і словом, японців розкритикували те, як задизайнили деякі декорації, те, як квіти проставляли, все таке. А чому би й ні? Ну і, в принципі, так, навіть якщо ті світи, ті біоми будуть виглядати, ну, як собі уявляєш, зрештою, Японії, то хто його знає, чи це буде достатньо автентично, щоб уникнути критики. Мені треба ще один skill point. Так. Ну, то що, напевно, до Вестмінстеру, тим більше там одна точка вже відкрита. А чим не пустять до Вестмінстеру? І на диво так, то одна точка вже відкрита. Ну, але це район небезпечний. Бачите, рекомендований рівень 9. При тому, що максимальний тут 10. Хтось мені пояснить, якого біса відмітки злітають, коли я тапаюсь. Ну, для чого це? Це незручно.
підставу, то запам'ятай. Ну, а де сіно, щоб я стрибнув? Та то вже дійсно стрибок, Віра. Серед того всього листя попробую його, щоб побачити. Ту фіру. Це навіть не сіно, а листя. Кеп. Може взяти кеп? А давайте скоротно, чому б і не. Йой. That's a girl. Walk on, girl. Бійок з ним окращував на катапульту. Так, тут можна припаркуватись. Воу. That's the way. Далі кадр рве. Як не знаю, що. Так. Тепатися сенсу не бачу. Але, мабуть, кеб треба буде взяти. Разом з тим годинник то тікає. І тікає заодно. В Одесі є теж щось таке, тобто там на початку тобі дають бонуси на прокачування. В сингловій грі, звісно, але ну а що поробиш? Ех, добре, що Hidden Blade працює. Знову ж таки, на записі бачу, наче то все нормально, але у мене кадрів мало, особисто. Зрештою, знову ж таки, якщо що, то просто дайте знати, будь ласка. Відгуки потрібні будуть. Як я вже раніше наголошував, по плану, тобто в темпі 2 епізоди на тиждень, то цей сезон в теорії має тривати до кінця жовтня, як мінімум. Ну а як максимум захопить ще 2 листопада, теж припадає на суботу у 24-му році. Та що, я просто роздивитися хочу. Не буду я атакувати королеву, вона моя союзниця. Йой, не треба. Так, курва. Look.
чого на швидкоручно можна піднятися? Я тут просто роздивитися хочу. Що пристали? Її величність ніхто не потурбує, не без того. Ай, Брахмапутра. Чувак. Молодець. Так, ще 12 всього на всього. Не знаю, може в район Саутарк. Тут має бути 3, вірно. Так, ну тут ситуація така, що тут явно треба брати кеб. То я не теплюсь нікуди. Ну, на майбутнє це буде корисно. Все, бачите, мене нема. Бачите, звалюю. Steady on. Doing fine, girl. That's a girl. Так. Walk on, girl. Навіть не знаю, що тут ще додати. Переходимо через темзу. Четвертий рівень, якраз як на мене. Але ні, треба захоплювати локацію третього рівня хоча б. І ми вже на районі. Біп-біп-біп. Четвертого рівня, що ви хочете. А тут піднімусь. Ага. А ні. Стривайте. Thank you.
Так, як і мене трохи забимбав. Тобі треба це. Тобі треба це. Ну і це теж корисно, якщо я буду бігати за неї. Отак. Ну дуже вже корисний навик у лапках, звісно. Наступним буде це, напевно. Крафтити треба. З гендегріном треба. Коштує грошей. Так. Тут. Ну, все одно побачимо, як буде нарешті. О, вже п'ятий рівень. Було четвертий, стало п'ятий. І ось тим GPS-ом. Та тікайте. Ну, звісно, що коняка налякалась. Та часом не якийсь їх головний був. А пофіг. Якщо це рівень п'ятий, то чого не третій рівень? Який жах. Thank you.
Іди сюди. Так, ну і виробничість одна крива. Кадр знову роба. Все-таки в неї є авто тут. Непогано. Ну, з антуражем попрацювало. Це те, що можна відмітити з позитивного. А що тут забули про дірку? Так. Це у нас остання точка цього району. Скільки там залишається? 8 чи що? Та не буду ще не повбивати. Піждіть ви. Я ще не вкачаний. Так, скільки там так лишилося? Угу, ще 9. По 3 на кожен район. Не знаю, стренд. Йойки, але порозкидувано. Так, ну треба повертатися до Кебо, а що робити? 1300 метрів. Не було б непогано, якби такі Кебо можна було посідлати. Ну, тобто менше фарсу в цій грі, якби все одно не стало. Хопа-хопа, полоту нема. Так, дайте кеб. А ти що хочеш? Так, є кеб. Поїхала. Йой. Йоперний театр. Here now.
Біп-біп-біп-біп. Так, а я сюди залізу. Що я навіть не стрибну звідси? Хіба звідси? Я б пофіксився магічно. Йо. Ці рекомендовані рівні так скачуть. Четвертий, п'ятий, восьмий вже. О, вже приїхали. Та ну тебе. Давай. Аж сюди. Навіть не знаю, що там по рівнях. Шостий, четвертий, п'ятий. Ламбет третій. То можна буде на ламбет пошурувати. Спершу тут ті... Пішли до сраки. Рівень 8, а вони 4.
Далі дивлюся на спектр, трохи стало в творі гучніше і наміру, напевно, стало чути. Але я не за це переживаю, щоб картинка була нормальна. У мене з кадрами особисто біда і досі. І якщо я ще можу терпіти таку кількість кадрів, що вже там, я відьмака третього проходу з 10 кадрами свого часу. Та не хотілося, щоб це на записі було. Те, що я терплю. Йой, стій! Молодець. Не забамбали, всякий раз як я приходжу, то обов'язково ті турбецело будуть тут. Це, здається, третя точка була, так? В теорії їх помало лишитися 6. Майже годину там займаюсь. Що, до Темзи? Нарешті. В Темзу, вроді, і теплитися можна. Все на воді. Ну так райони тому і називаються, зрештою в честь ріки Темза. І знову відмітка пропала. А нічого. Ще недовго. Ще недовго. Кол-ділер. Тобто тут є магазинчики, які торгують ресурсами, але самих ресурсів купити не можна. Бігає, лутить ті ящики. Ні, піждіть. Ще піждіть. Так. Цієї хріну фінюшки нема на карті, точніше не було. Все буде, пані Тарпанова, все буде. Але якщо вже оголосив про план, то треба його дотримуватись. А то як інакше. Фу. Ну, вода тут принаймні реалістична, бо всякий раз, як я читав у літературі,
всі описують Темзу. Як щось брудне, би як. Ну, може воно було забруднене насправді. Все-таки індустріальна, вікторіанська епоха. Красиво. Торгівець на паромі. Унікально. Та бляха-муха. А так? А так вдалося. Аж сюди, але можна теплитись. Дарма відмітку залишав, вона зараз все одно злетить. А чи вистрілю? Хіба так? О, люк. Так. Ні, не можна вище. Згадуємо часи Black Flag'у. Коли на щогла треба було збиратися. Не завжди це було просто, бо сама та щогла була тоненькою. Звідти можна буде і переходити до Ламбету. Там теж три. Все у нас залишається. Та власне і в Ламбеті то буду продовжити чистку території. Вайтчепелі ще 12. Ще один цей. Цих все. Перше світова рана, ще не всі ілюстрації, ще не всі сухо цвіте. Пивас увесь зібрав принаймні, і таємниця воно на всі. Їх ще 5, один в темзі. Шурує. Йой, гра. Я біс його знаю. От, тобто, дивіться, в чому справа. Я граю на контролері, починаючи з AC3. Чому так? Ну, тому що вже нарешті тільки в AC3 догадалися, що використовувати, натискати три кнопки для бігу – це тупо. І починаючи з AC3 можна натискати тільки дві кнопки. Наскільки граючи на контролері, я використовую всього-навсього 4 пальці.
то якби я три з них використовував для того, щоб просто бігати, ну це ніфіга не є зручно. Тому першу фазу, так звану тетралогію Еціо Альтаїра, чи то поки Альтаїра Еціо, я бігав на клавіатурі, але вже з другої фази, американську трилогію, я розпочав на контролері. Об'єктивним, на ту причину, ну, яке я вже ще не буквально озвучив. А оці от, є тут один глюк, контроль інвертований. Ну я власне тому і виставив, які там налаштування, в іні файлі треба задавати для того, щоб це виправити. Бо оригінально грач ось думає, що в мене контролер Nintendo. Це не так. Ну тобто, сподіваюся, відомо, що якщо там в Xbox є розкладка XYKB, то в Nintendo навпаки YXBA. Якщо ви граєте на контролері від PlayStation, то там це те саме, що квадрат і трикутник поміняти місцями, і також поміняти місцями хрестик і нолик. Тобто гра саме так оригінально сприймає ванільну. Я вбив це налаштування. Але для того, щоб ті налаштування не збилися назад, не відкотилися, я був змушений задати ін файл, як такий, який доступний тільки для читання. Бо інакше воно просто буде робити відкати, мені кожного разу перед запуском гри треба буде заходити в ін файл і робити правку. Це повна срань. Це повна дупа. Кожного разу фактично запускає чого. Тому що я там планую скільки фіга епізодів випустити із 30 орієнтовно. Ну, от може трохи менше, але не менше. А де ще? Ей, я віддаляюся. Пофіг. Я не побачив більше тієї контрабанди, яку можна знешкодити. Вибач. Нічого, скупаєшся. Та взлізь. Тоді мені до цього нашим дяву не можна. Прикро. Звідти, в теорії, можна ще й глюк захопити заодно, чи ні, а ні, можна, добре є. Ну, словом, я задав той файл як такий, який можна тільки читати, щоб вона не зробила відкат. Ну, але воно покурвало моє налаштування графіки. Абсолютно.
Взагалі драйвер NVIDIA мені рекомендує максималки задати. Тобто все по максимуму. Геть усе, чисто повністю взагалі. Ну, така собі затія, ставити все на максималки. Зараз воно не на максималках, але все одно кадри рве, як не знаю що. В теорії це теж можна пофіксити. Для цього треба, щоправда, знімати read-only лише для читання із того ini файлу, заходити в гру, задавати налаштування. Чи запускати GeForce Experience і задавати рекомендовані. Знову правити ті дані, які відповідають за маппінг кнопок для контролера, щоб воно знову не подавилося і знову воно почало вважати те, що в мене насправді DualShock, а не контролер Nintendo. Зберігати, знову вмикати read-only. Якісь проблеми, офіцери? Словом, це все звучить як не надто довге завдання для виконання, але я щось так кохав то робити. Це перше, друге. Ну, дивіться, що... я не знаю, чи можете ви оцінити, тому що записувач каже, що так то з кадрами все гаразд на запис. Але я не знаю, чи на записі буде цього видно, але насправді там дропи серйозні в кадрах. Іноді навіть відчутно серйозні. Якщо я зараз піду, буду задавати ті налаштування, які рекомендує NVIDIA, то я ризикую таким чином втратити ще більше кадрів. А разом з тим і часу. Ну, а хто чи що в цьому винен? Та гра в цьому винен, яка не може впізнати те, що в мене так-то... контролер від PS4 Pro. Ну, тобто цей DualShock версії 2. Так, ще дві тим часом. Пауза. Продовжуємо. Йойке. Беремо глюк. Я ніяк не звикну, що стрибок не на хрестик аналог. Після Unity то. О, кеп. Як він? Але без коня. А що мені кеп без коня? Придурки, ТДВ, тамплієри. От нафіга ти злетіло? Я ж не натискав ні хрестика, ні нолика, щоб це все скасувати. Бля. Бля. В принципі, як в Unity. Ті звалюють за принципом диму без вогню не буває. Ну що, пішочком, а що робити? Ого. 105 душ вже бить. О.
Татю треба ще один. Ну, в принципі, це мало би трансферуватися на Якова, і там би я вже мав би добити відмечку другого рівня. Так, бачу, але там ще глюк один цікавий. Що до сраки? Щоб знати, на що ті комбо впливають, от цікаво. На експо, ТД. Експо дається за квести. І все. В принципі, це все потім і перейшло і в Origins теж. Тобто там за моба, як у Відьмаку, якусь сміхотворну суму ОД дають. ОД, очки досвіду. І що в сраку? Ну я не знаю, тобто є ачівка на 40. Я по суті її збив ще раз. У мене було комбо на 40, навіть більше. Та й все. До якої сраки ті комбо далися, я не знаю. Це ж не бітемап, це не Якудза, це не Бетмен. Гекається і Якудзою, і Бетменом. Ну, в сенсі того, що дуже багато фарсу і багато персонажів з коміксів. Чого один тільки Макс Флород вартий. Ну, взагалі там Марко. Ну, забігаючи наперед. Ух ти, ключем летять. За це ставлю лайк, знаєте, птахи, які перелітають ключем, це людей, я там дорожу. Ні, все-таки є позитивні речі в цій грі. Але, правда, не злим буде зауважити, що це все заслуга дизайнерів і художників. Та й сюжет тут хороший, першочергово, був, поки його не порізали. Так, я вкотре буду наполягати на своєму. Та... Якщо комусь раптом не сподобався сюжет в цій грі, то... Наполегливо рекомендую ознайомитися з новелізацією. В новелізацію перенесли першочерговий план, першочерговий сценарій. Так, як і було написано майстром слова Джефрі Йогалому. Без купюр, без прикрас. Там є передісторія, і там більше взаємодія з сімейством Фрая розкривалася. Там і про Ітана Фрая, тобто батяльника наших протагоністів, розкривалося. Не просто розкривалося, а це все ще й цікаво читати було. Я не знаю, то такий вибір, який реально захопливо читати. Дуже гостросюжетно і дуже майстерно. Та, в принципі, дивуватися нічому. Сюжет адаптував із замовлення Монреальської студії Джефрі Йогалом. А цей чолов'яга писати сюжет уміє. Знову ж таки, нагадую, раніше він писав сюжети для Far Cry 3. А там сюжет, ну, заглибшки з Маріанську впадину. Маріанський жолоб. І для Бразерхуду. І так, не хвилюйтеся, Бразерхуд теж порізало. Багато речей, які було написано, теж не увійшли до фінальної версії гри. Багато навіть хороших моментів, я би сказав. Сумних, драматичних.
Ти знала, що в сюжеті Brotherhood мали показати те, як у Еціо померла мама? Ні? А прикиньте, це було прописано першочергово. А знаєте, звідки я це знаю? Не з ігор. Ні, я читав ту всю макулатуру. Новелізовано Олівером Болтоном. Сюжет до Brotherhood і до Синдикату було адаптовано Джетрою Галлумом. Адаптовано. Під адаптацію можна сказати, що багато він від себе додав. В нього було замовлення від Монреальської студії, яка, власне, завідує лором, всім таким, терапери. Вони дають основну арку, пістяк. А вже персонажі, все таке, сценарії, це вже на совісті сценаристів. Ну і, власне, те, як сценарну роботу провів Джефрі Йогалем, ну, це просто скидає капелюха. Це особа, це реально майстер слова. Власне, свята трійця Ubisoft. Корі Мей, Джефрі Йогалем і Дербі МакДевід. Три найкращих актори їхніх. Свого часу кожен працював і на над одною частиною Assassin's Creed. МакДевід над Revelations, Black Flag і Вальгалою. Корі Мей над першою, другою частиною і над третьою. Ну і Йогалем, Brotherhood і ось це Syndicate. Потім Origins віддали взагалі якомусь дебютанту. Сценаристу. Тобто особа реально дебютувала. І одразу дебютувала з такого проєкту, як Assassin's Creed. Молодець. Тихо, я тікаю. Пане офіцере, ну що? Тим часом що? Все? Ну, словом так, хто не читав, книга називається Assassin's Creed Underworld. На жаль, недоступна українською, треба знати English. Але повірте, якщо знаєте, то принесе небо яке задоволення. Гіркий післясмак буде, звісно ж, але і задоволення буде неабияке. Оце дуже захопливо читати. Там виявляються і відносини у сімейства Генрі Гріна, чи то пак пана Міра. Тобто батьки Генрі Гріна і Іві, вони дружили між собою, мали взаємовідносини. У суті, Ітан Фрай врятував Генрі Гріна від смерті. Там взагалі дуже багато чого цікавого. Та й сеттинг розкривається. Так, ну що, ламбет, давайте чистити. Йойки, блін. 9 додаткових завдань, щоб викликати лаву на лаву. Це вже в Темзі. Так, сталсове завдання, тому, мабуть, повертаємось до Іві, все-таки не будемо. Кот... Я забув, котом це вовна чи баловна? Мужики. Треба поясок, де було б більше. Чо двох не можна? Гра, що за хе? Ні, тільки одного. Холера.
метельку. Раз, два, три, чотири, п'ять їх. Стривайте. Два тут, два тут, два тут, сім. Бляха, я так утупив від падіння кадрів, що розвчився рахувати. Що ви мене хочете? Так, двоє знизу, треба їх познімати. Закрий храпу. Ти теж. Щоб ви здохли! Ви тут нахіра взагалі знаходитеся? Придурки ви. Ну якого хера, я не розумію. Стоять собі, вуса не дують. Тут ось таке відбувається, ви не замішуєтесь. Тубошлюта. Знаєте, був би я британцем, я би образився за таке відношення до Скотланд-Ярду. Стоять собі і ніхера не роблять. Так, ну їх ще шестеро, і при тому всі на другому поверсі. Так, глядеть зелень, зелень, зверху, курва. Та як не досягну? Пригнулось, курва. Ще п'ятеро. Так. Це може собі гуляти, але мені шкоди не зроблять. А тобі. Брумпель. Ще одна курва. Тікай з городу, дебіл. На тобі. Ще троє. Back to work. Oil to bring in the dogs to motivate you lot. A little nip in the ankles might do you some good. Що ти, голова? П'ятий рівень. Ще вісім. Тут ще два техі і два глюки. Ліпсіль-мопсіль. І тиснули фабрику. Thank you.
аж 40. Там шея. Знизу. Можна цеглу взяти. Так, це вже в районі Саутарк. А люту скільки цікаво. До речі, майже досяг вже 5-го рівня. А чи як трохи стало краще по виробничості? Ну, це наче як і це трохи. Цих глюків. О, мати оселево. Це трошки топо. Бійцівський клуб моща. Та щоб ти сиром срала. Так, ножик в мене всього один. Глюки, глюки, глюки. Все, що у нас, твердення банди. Там разом з тим магазин, де можна затаритися, ножика не буде. Ще один глюк. Так, ну, я так бачу недоліки того, що тут цього 9 сегментів послідовності вирішили компенсувати колектиблсом наповну. Ну, це вже було. Це ж було вже в Assassin's Creed Rogue. Що до сраки. Шум нахер. І ти пішов. Так, дай. Дай, Рузя-бузя. Не то. Кого ти гукаєш? О. О. Щоб ти скисла.
Як то паморось забрати? Ось все, що у нас. Так, люк. А там ще, напевно, дофіга ящиків буде, я так пропускаю. Тут би стелсу і стелс, здалося. Актувати, чи не треба? Троє вже. Поясок, який би дозволив мені більше хріну фігню, щоб взяти з собою. Мій кухарі кращий. Цього оголошення краще. Так що поки почекаємо, щоб тут взяти. Теж буде корисно для деяких сюжетних місій. Але й хп-шок треба. Треба ще 7 очок. Треба ще 7 очок на ватів кинути. Тобто раз, два, в мене тільки по 2 полишалося. Та? Тобто ще 4 купити, насправді 8. Та
Ну, надто вже радикально від керування в Unity, логічно. Зрештою, скільки ще 7 активностей треба виконати? Так, 3-3-1. Цілі подвійне вбивство. Гра, ну то що? Як я ту сраку зроблю? Я ж не підсвічується, ніхера, взагалі не можна. Дідька лисого тобі. Біже. Господи, помилуй. От найбільша хрінь, яку вони вирізали нафіг, це фіксація на цілі. Нафіга це було вирізати, хто його знає. Срал пес. Задрали. Пішов звідси. А де ціль? Можно.
Бачу ціль. Не бачу перешкод. Курва. Так, головне би того гаврика подвійним вбивством не задіти. За глюком. Так. Але ще треба буде кеб. Шлях би вас трапив, придурки. Ти? Ні, в такий кеб я не покладу. А жаль. А, гра живе. Срані трахані скрипти. Якого біса? Де сюди? Ну що, дайте вгадаю, зараз знову сяду і воно знову вилізе, так? Ну і нащо ти став тут? Feeling a little entitled, was he? Come on, you silly man. Міг би не що оцінити, але не вже буде.
Ще два глюки відкрилися тим часом. І тим часом половину глюків я вже зібрав в цьому районі. Треба мати 10 тисяч для того, щоб купити бізнес футбольний. Далеко не половина, чверть тільки. Без забамбали. Та як? Та краще. Чого на темсу ти мене закинула? Таємниці і глюки повертаємо сюди. І ще 6 тих треба буде. Ти гляньте, що вони малюють. На диво безневинно. На диво безневинно. Я би їх відписав на стінах слово хуй. Ну добре, добре, не би. Каюсь. Займався колись таким. Дебілом був. Дебілом і виріс. Ну хоч таємниць всього 4. Люк. До речі, основне покращення проти Юніті це те, що тут напрямок, куди дивиться наш протагоніст, є тепер на міні-карті. Цього дуже бракувало в Юніті. Особливо в моменти, коли розгрібати. Ну все це львівське сміттєзвалище із збірних матеріалів. Так, Кібі їх не обшуковує. Точніше, обшуковує в ряди годи. Так.
Тик, то 20. Флетчера. Тут я вже був. Правда, це закінчилось трагічно. Терясь, це... Чого вони одразу не відсвічуються на карті? Ой, не заливайте, будь ласка, про це. Те, що в карту, щоб не засмічували. В Юніті це не було перешкодою. Ну, мається на увазі розробникам, коли вони це дизайнили. Я їх обох маю ліквідувати подвійно. О боже. А без валети не хочете часом? Ні. Щось якоє. Як я їх двох подвійним вбивством зламислаю. Мені би їх своту прибрати по-хорошому. Мені свиту треба прибити. Тікати, поки ти не здох. Трясця! Як я... Ой, блях. Ну і так, ще одна важлива річ, яку вирізали, це те, що, ну, не можна перезапустити просто так. Місію варто цього захотіти, треба тільки виходити в головне меню. Як тих пуцвірків прибити одночасно? Thank you.
до сраки. За що? Ну, от що ті дебіли тут забули? Ну, воно знову не по цілі пролетіло. Знову. Ну, йди сюди. Сподіваюсь, тільки ти не була моєю цілі. Так. Нема мене. Як би тебе трафив, курво? Білий джин. А як вилізти? Воно не дає. Нема мене. Тихо бить, кажу. Та захопись за дерево, курво. Може, підійдете, курва? And what do we say afterwards? May the father of understanding guide us. And Срал пес. The grand master. Ну що за траха на місці? Excellent. Run along now. А їм похер. Їм то не ще спине. Та давай підходь.
А чо не світишся? Ну, не мож... не світилося. Може, її якось викорти можна? Блять! Пиздец. Що за дебілізм? Чого ним раптом виключилася можливість їх двох кандичити? Кончена дебілоїдна пісовшит мазерфокер, я не знаю, як це ще коментувати і описувати. Треба заповнитись. А що робити? Курва, прямо піді мною була, але не можна їх з повітря перекандичити. Чи що, перки, хочеш сказати, треба? Та хер тобі в сраку, а не перки. Звалив нахер. Як ти вижив? I asked for
those who cannot give both should be culled. Simple as that. You're a good soul. Ну, знову ж таки, тільки одна світиться. Він живий, але завдання в мене бити тільки одну. А, підходь. Не відходь, підходь. От стекло. Бляха-муха. Боже, яка тут срака. Рака дупа на місії. Ще 5 таких треба. Тут можна і тепнутись. Так, ну, одне добре, що 6 глюків всього на все. Ламбецькі хулігани. Добре. Так, банку, в принципі, вже непогано. Треба буде після закінчення зачистки сходити і купити футбольний бізнес. Ну і що, якусь раку тут запропонували, якось додаткове завдання.
Срака дупа. Я так бачу. Ну знов не тут ціль атакуєш. Подвійний доступ. Так, хто пуляє в мене? Яка курва? Хто? Курва. Навіть наполовину досі. Це вже Саутарк. Мені треба ламбет тільки. Так, Саутарк ще не лізу. Можу туди шурувати. Терпимо. Ще 4 при тому треба. Завдань для чистки не бачу. Це вже Саутарк. І це Саутарк. Треба ще 5 таких, щоб я міг піднятися по рівню. Усталість теж треба качати, так то. Але знову ж таки, це все можна буде вкачати. Тобто буквально все. Да, треба ще 5 здобути, бо в мене тільки навики по 2.
Тоді вже буде п'ятий рівень. Так, а як щодо з пояску? Креслення шукати. Це необхідна річ, так. Ліки не юзаю, бо на що треба. Для решти треба. Рецепти. Звісно, воно боєкомплект не заповнило. Це все самотужка лише. Біса воно мене відкидає так. О, це що? Полювання за голодно. Ще 4. Добре, поїхали. В принципі, полювання за голома – це не таке страшне завдання. Прийшов, прикінчив звиток, підкріплення, оголошив, викрив. Теж лутає. Так. А ножиків не маєте часу? Фігово.
Та ж, як би вас трафило, не могли зразу зреагувати. Чи зрахується це ціль як жива? Та йдіть нахуй. От що це таке? Курбила. Так, пивняк. Скільки пивняків у нас? Всього два. Непогано. Скільки їх? Ще дві. І одна відомо де. Ей, я ж тебе гукав. Ну ти. Так, що далі? Сухоцвіт. Не так вже багато видиме залишається. Таліс. Дати, як вам не забамбало. І той цвік. Ну, звісно ж. Навіть затаритися спокійно не дають. М?
ще хтось їх підгодовує. Кольори Violet. Я сам скоро стану Violet. Щоб тебе. Так, ще одна з вирізаних фіч, тобто вільний бій Hidden Blade'ом. Ну, тупо взяли, нафіг забрали. Це зроблю, мабуть, так. Хоч ту морду. She's weak. Що це було? Будь-то нова. Так пішла в сраку. І ти теж. Вже відверто тушнить. А ще два таких є. Таур чи що? Взялись. Терпиме. Ще дві території. І там лава на лаву, і пробує вже це дійство закінчувати нарешті. Так. Темз. Це буде регіон наступного епізоду. Скільки всього шитфаку лишається. Два глюки, одну повну пляшку, дві скрині замкнутих, 22 ящика, 6 ілюстрацій, які хер знайде шукати. Ще два сухоцвіти і одну таємницю Льондона. Ну, без таємниць Льондона, бо та видно. А це вже Темза. Регіон, який буде віджиматися наступного епізоду. Ха-ха!
Це чудово. Абсолютно пофіг. Так, і ще 4 очка. Альцо мені треба. 4 тисячі експи. Чи не буде це район Темзи? Що ти робиш? Що ти десь твориш? Так там злазь! Господи, непослушніші ті персонажі. Сюди я курва. Ти диви, навіть в річку не сповз. Треба кеб. Угу, бачу. Як би що підсвітило. Ну, звісно, за помахом руки, вітром, сюди йде курва. Іди сюди. Ну, звісно ж. А чого їх не можна просто скидати із кебу? Просто скинув і дубив, все. Нема такого. Ай-яй. I'll send one of the medical staff down to assess the damage. То я в Темзі, вже в район. Поспішив людей, не смішав. А нічого, трохи менше екшену буде. Під час наступного епізоду. А що робити? Ха-ха-ха!
Та й в основному це все роблю тільки, тому що дуже вже подобається перспектива отримати цей кукрі. Ух ти, ілюстрації. Поки не підійшов, воно не зафіксувало. Хоч таємниці всі на тому спасибі. Ще це є. Але десь там ще ховаються глюки. Ну, в принципі, думаю, коли вже буду бігати по сюжету, то воно би в теорії мало би все апріорі повідкриватися. Або просто відкриється по плану сюжету. О. Таке-то був останній глюк. Тобто лишається пивняк, дві золоті скрині, аж 22 прості скрині, 5 ілюстрацій і 2 травки. Так, і 2 завдання. Та точно, люк уже в саутарку. То нема, не йде. І тут саутарку. Саутарку якого? П'яту. Це буде після Темзи. Це вже в Темзі. Можу тільки дивуватися, яку срачку зараз буде мені придумано. А, це просто полювання за головами. Бакус. Знайоме ім'я. Треба буде колись доприйти вже ту якудзу. Він ще підземелі, то мені його треба з каналізації виловлювати. Ой, гра. Чому ти така жорстока? Як я його викину з каналізації? Там що, вихід є якийсь чи що? Ай! Та певно, поки буду тебе добивати. Куди сюди я? Можна? Добре. Is a bundle. Пункти добування не активувалося, звісно ж. Так,
тепер пізди, я ще так заберу. Оце туди. Дуже гарно, що запобіжливо стоїть Кеб на виході. Треба поменше тих максимально дебільних скриптів. Просив поменше максимально дебільних скриптів. Я ж ухилявся. Нафіг мені всралася твоя карета. Срапес. Я, звісно, дуже перепрошую за негатив. Ну, але я попереджав, ця частина є моєю особисто найменш улюбленою. Так, 21 ящик, який фіг знає, коли ще відкриється. Все ще Саутарк, твердення банди. Немає ніфіга на карті. В теорії ще відкриється, але коли то буде. What's that? Looks exciting.
Так, каплан іде. Десь всередині поділі, походу. Господи, помилуй, та що в тих протагоністів із прицілом? Срака дупа, їх тут багато. Творі може тупо не встигнути увірватися і провести зачистку потрібно. Та цільці. Блять! Блять! Курва твоя мати! Сука! Ще би проблем не було, якби персонажі були хоча б послушними, блять. Я тішусь, курва. Я вже казав, я прошу вибачення. Я хіба цей кусок території не відтиснув? Ні? Напевно, що ні. Та де? Як це? Щоб ця гра працювала. Ай, добре, не буду. Ну, знову ж таки, я прошу вибачення за негатив, але... Ну, не можу я. Я не люблю цю гру. Відверто. Якщо складати топ, ця гра впевнено відправляється на дно цього списку. Ну, якщо топ присвятити усім великим серіям Assassin's Creed. Нахер. Куди той Гаврило побіг?
А він, сука, за планами, так? То мені його треба оглушити, напевно. Або так. Не надто елегантно, але що поробиш. Ну це виключно за винагороду, яку дало. Ще тепатись не буду. Ще є ящик, який я хочу почистити. Власне, з цією метою я сюди й прийшов. Я ж просив тебе, курво. Бляха, от не просив, не хотів того. Похер. Добре. І пофіг. Я все одно не хотів цієї бійки. Тому що треба зробити так. Першу. Стривайте. Де цей люк може бути? Huh.
місяця. У мене вже глюки є, але я того глюку не бачу. Пофіг. Так, слазим. Так, повертаємося до нашого жениха. А я хіба не отримав в елегантській кукрі? Так, а де ж цей майстерний тоді кукрі? Арбазмір. Потяльник Генрі Гріна. Ось думаю. Курва, шостий рівень. Срав пес. Single Action Army. Так, давайте бафатись. Ну, в принципі. Тут може і вписатись. А фіг там, не можу. Тобто мені треба буде ще два очки. Є в мене, звісно, пункт, так знімати всі ті знаки оклику. Wild. Давайте. Буду виглядати не як жених на весіллі у власеничах, а як гопник на весіллі у винниках. Те що. Так. Тепер можна і відправлятися. Затаритися можна? Треба, треба. А буде магазин походу. Трохи подалі. Наліво. Наліво.
Ніяк не дадуть мені ножка. Але прикольно те, що апгрейди для спорядження вони крафтяться для обох персонажів одразу. Mr. Cletus Strain and the Blighters have challenged the Rooks to a fight for territory in Lambeth. Defeat him and the borough's yours. Look sharp, he's a bit sadistic. Нічого твори Маркіза де Сада читати. Міста Бомбастик. Ач ту морду. Ну іди сюди, худоба. Ти дивиш, що творить. Найгірша битва в історії відеоігор. Просто подивіться на цю гру. Нарешті. Зробити скріншотом. Ну що ж, Ламбет захопили. Є щось нове? О, тільки скриня. Спасибі на тому. Але мені треба буде таких ще 18 якось знайти. Якось. Ну що, більше ніфіга вообще. Ну то в теорії ж, напевно, це треба буде. Тут будемо, збігаючи наперед, знайомитися з Чарльзом Дарвіном. А припускаю, коли вже позакриваю в них місії, то... Ну, напевно, це і є план. Тобто я добуватиму місії. Може, в Чарльза Дікінса. А в нього хороші місії. Придуркуваті, звісно, але і... самі твори художні.
Так, зараз мені би доберти і все-таки. А, ні, не куплю футбольного бізнесу. Прошу вибачення, тому що я стратився на себе. Ну, але нічого, дохід все одно треба забрати. Ех, майже, майже. Але фігня. Та фігня. Зараз можна закривати вже цей епізод нарешті і переходити до на післямови, господи, нарешті. Так. Отже, ось такий у нас вийшов епізод. Захопив район. Ну, ось я не можу вкурити, а в чому власне прикол. Було тоді придбання цих карт, якщо всіх доступних приколів не відкрили. Ще треба дофіга тих ящиків, ще треба десь ті ілюстрації шукати. Тобто, я купив ті карти. Так, то які пропонується купити за Реал, але благо. Я просто граю, чи отримав за такті кредити Хеліксу, але все одно та карта не відкриває всього, що треба, так? Це, перепрошую, маячня. Не буду я приймати жодних виправдань стосовно того, що баланс... Це все фігня повна. Це все повна маячня. Тут є можливість до того, як закрити четверту послідовність. А четверта послідовність, ну, це майже що половина гри вже. У всій грі цих послідовностей всього 9. У персонажів в рівні всього 10. Враховуючи цей набір, то... якось приймати відмазки стосовно того, що деякі із колективів були тупо закриті, якось тупо. Ну, план, мабуть, такий, що наступного епізоду не буду ще захоплювати Темзу, тому що я ще трошки не готовий. Треба буде виконати ті сюжетні завдання. Може, після сюжетних завдань мене відкриється все решта, те, що треба подозбирати. Не знаю. Гра далі працює через дупу разом з тим. Записник каже, що все нормально. Я можу тільки сподіватися, що все дійсно буде нормально. Якщо раптом не нормально, ну то дайте знати. Все-таки треба буде зайнятися твікінгом, хоча це така собі ідея. Так, воно теорії небагато часу займе, але приховувати не стану. Я лінива срака, так що я не знаю, чи я буду тим займатися, але не знаю, може і треба. Може, неспроста GeForce Experience мені рекомендує все-таки максимальні налаштування задати. Ну, але я їх задавав, а там кадрів. Та фіг його знає, кадрів наче як не збільшилось. Може, все-таки є резон повернути максимальні налаштування відповідно до рекомендацій GeForce Experience. Може. Може. Будемо щось думати, бо якщо кадри ті ж, то нічого тоді дробити графіку.
Головне, щоб на записі все було добре. Так, то сам я можу і потерпіти, постраждати, але це все не має сенсу, якщо на записі воно не буде влазити нормально. Гра така, знаєте, проста, але інпут-лаги можуть зіпсувати настрій. Першого разу, як я її чистив на карті 1650, то... Ну, гібридно, карта 1650 і сервіс GeForce Now, коли пам'яті зовсім шкода було. Проходження в мене розтягнулося на все літо 2020 року. І разом з тим, першого разу, як чисто, ну, на карті 1650, там скажена просто кількість кадрів було. Хоча максимальне налаштування вони... Ну, затребують більше відеопам'яті, ніж має 1650, але абсурдно. Все одно. Тут ж воно працює гірше на 3060. Ну, що можу сказати? Не розраховували, очевидно. Не розраховували, очевидно. Ubisoft Quebec на те, що коли з'являться карти з трасуванням променю. Разом з тим зауваження є об'єктивними. Здається, Assassin's Creed Syndicate — це єдина гра, яка недоступна по зворотній сумісності на PS5. І воно, бачите, як воно. Треба буде щось пошукати, тутори, гайди, подивитися, як воно відобразиться. Ну, якщо на 1650 воно в мене видавало 90-100 кадрів, то тут в теорії на моєму 144-герцовому моніторі має видавати всі 144. Ну, процесор то в мене той же, що був тоді, стало і краще тільки відеокарту. Фіг з ним. Буду проходити сюжетку і відкривати гілку завдань Чарльза Дікінса. Тобто послідовність 4 наступного епізоду. І рутину традиційно нагадую, не забувайте взаємодіяти з побаченим на цій платформі взагалі від мене чи від іншого автора. Тобто вподобайка чи не вподобайка, в залежності від того, чи сподобалось чи ні. Підписка, дзвіночок і змістовний коментар в тему. Ну, за умови, що канал не є закинутим, не є одноразовим та не є від ворожого автора. Ну і все. Бажаю здоров'я. Та до наступних зустрічей. Бувайте.